7 вересня мешканці вулиць Черемшини міста Надвірної, особливо в будинку номер 6, зі здивуванням спостерігали, як біля їхньої багатоповерхівки раптом півдесятка пожежно-рятувальних автомашин розгорнулись в бойовому порядку. Автомобілі національної поліції приступили до своєї служби, прибули підрозділи газової безпеки, представників влади, медицина. З наближенням до реальності розпочались тактичні навчання по ліквідації вибуху газу у одній із квартир будинку по вулиці Мерка Черемшини. Спостерігаючи ту силу, яка миттєво прибула по навчальній тривозі, яка насправді стоїть на охороні безпеки людей, слід сказати, що у відповідальний момент і пожежні рятувальники, і газовики, і медицина, і очільники, і поліція діють чітко і по принципу врятувати, запобігти, допомогти.